У ДТП в Туреччині постраждали 10 українських туристів. Аварія сталася на шосе Денізлі-Анталі на південному заході країни. Мікроавтобус, який перевозив українців, зіткнувся з трактором, а потім з'їхав з дороги та врізався у загорожу. Постраждали обидва водії транспортних засобів, турецький гід та 10 українських туристів. На місце аварії прибули правоохоронці та бригади швидкої. Людям дали першу медичну допомогу та доставили в лікарню. За попередніми даними, стан потерпілих задовільний. Причини автотрощі з'ясовуються.